Місто Рим має такі географічні координати: 41 градус, 53 хвилини, 54 секунди північної широти, 12 градусів, 59 хвилин, 53 секунди східної довготи. Знаходиться на річці Тібр. Згідно з розрахунками Вароне, Рим був заснований 21 квітня 753 року до нашої ери, тобто до Різдва Христового. Рим спочатку керувався царями 753 по 510 рік до нашої ери. Потім існував у вигляді республіки. Республіки італійською мовою це звучить як «Република дай консолі» з 510 по 30 рік до нашої ери. І пізніше Рим керувався імператорами з 30-го року до нашої ери по 476 рік нашої ери. Під час